Браття і сестри, час летить невпинно. 3 тижні, 7 неділь було Великого посту, вітає Страсну Седмицю, 49 днів. Потім Пасха, і ось знову ми віддалилися вже від Пасхи на 40 днів. Через 10 днів наступить уже свято Святої Тройці. І тому сьогодні ми святкуємо на 40-й день від Пасхи Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Це свято, браті і сестри, є 12-тим великим святом. Господь, який прийшов у цей світ, виконав свою місію, яка була покладена на Його Спасителем, вірніше Богом Отцем. І ось проповідував, перебував серед людей, претерпів наругу, знущання, муки, був розп'ятий на хресті, воскрес із мертвих. І жив серед людей, щоб показати, що Він посланий ради нас, людей, ради нашого спасіння в цей світ, щоб ми увірували в Нього, увірили в того, якого послав Отець. Послав для спасіння роду людського. І Він цю місію виконав успішно, тому що апостоли, яких Він обрав і були серед ним, були навчені, і вони виконали наступну місію проповіді Святого Письма на землі. Тому, коли настав день Вознесіння, Господь вийшов на Ілонську гору, і там зібралися всі апостоли, учні, Богородиця, і всі молилися. І ось в один із моментів цієї закінчення молитви Господь почав віддалятися від них на небо. Вони всі були здивовані, але Він перед тим, як вознестися, заспокоїв їх, сказавши, що я пошлю вам Духа Святого, Утішителя, який буде перебувати з вами вічно. І вознісся Господь, не залишаючи цей світ. Не залишаючи цей світ, тому що Він його створив з великою любов'ю. Він створив цей світ до вічного і блаженного життя. Але ми, браття і сестри, повинні розуміти, і ось ми сьогодні згадуємо приклад Вознесіння Ісуса Христа на небо. Ми теж, браття і сестри, духовно будемо возноситися на це небо. Але перш ніж отримати те місце, яке уготував Господь для кожного віруючого серця, ми повинні зійти на високу-високу Ілонську гору, щоб потім піднятися на небо. Тобто ми духовно повинні бути міцними, своїми добрими справами, добрими ділами, вірою, покаянням, укріпити себе, щоб і нашу душу очікувала та велика милість Вознесіння на небо, де перебувають всі праведники. Отже, сьогоднішнє свято повчальне для нас, бо Господь нагадує нам про те, щоб ми йшли, йдучи на цю гору, достойно несли свого Христа до кінця. Бо Господь сказав, хто до кінця донесе цей хрест, той і спасеться. А ми розуміємо і знаємо, що на кожному з нас лежить хрест. Священники несуть Божу службу, миряни моляться, вони несуть хрест сім'ї, родини, вони несуть хрест своєї праці. І ці хрести допомагають нам всім йти вірною дорогою, яку показав нам Господь, і якої навчив нас через свої проповіді, через свої притчі, через свою божественну силу, якою Він зціляв людей, воскрешав мертвих і творив масу чудес, яких всіх, як каже Святе Євангеліє, не може вмістити книга. І весь світ, написано там, не може вмістити тих дій, які сотворив Ісус Христос.
Тому, браті і сестри, розуміємо, що це все для нас, для нашого з вами життя на землі і спасіння наших душ. Хай же буде у нашому храмі, на нашій Полтаві, на Україні, хай наступить той так званий мир через перемогу. Перемога, яка принесе нам цей мир, якого ми так довго, браття, чекаємо. Тому що живемо в дуже складний час, коли ми всі з вами переживаємо, всі з вами інколи плачемо, бо жалко нам наших рідних і близьких. Всі ми, браті і сестри, знаходимося в важкому стані. Тому нічого страшного, браті і сестри, в тому, що ми обозлені на ворога. Я вже пояснював, що таке ворог. Ворог, який порушив всі заповіді жодної. В його вченні взагалі нема божественних слів. І ворог, який абсолютно прийшов вбивати людей. Кожна людина по образу Божому створена. Тим більше одновірці, православні, але нас знищують не знаю, гірше звірів вони. Тому нам всім зрозуміло, що це є диявольщина. Чистої води диявол вселився не тільки у Путіна, а у більшість того народу, який так ненавидить Україну за те, тільки що вона хоче бути вільною, вона хоче бути свободною, сама вибирати свій шлях і будувати своє життя. Тож у це свято, браті і сестри, будьте мужніми. Нічого страшного, якщо ви їх осудите і будете ненавидіти. Диявола ніхто з вас не любить. А тому і тих людей, які керовані дияволом, ми не можемо любити. А вони прийшли на нас, і наші мужні воїни знищують їх, просуваючись до нашої великої перемоги. Хай же Господь, браті і сестри, всіх нас благословить, кріпить своєю благодаттю і чоловіколюбів. І нехай наші мрії, наша віра збудеться, щоб і наші душі були піднесені туди, де перебуває сам Спаситель наш Ісус Христос. Амінь.